Ірен Роздобудько, Арсен, скорочено. Головний герой, він же оповідач, 13-річний хлопець Арсен. Він страшенно любить читати і поринати в книжкові реальності. Щоночі, а іноді навіть вдень, він уявляє себе то піратом, що курсує на власному кораблі далекими морями, то відважним лицарем, що вбиває величезного ведмедя заради красуні-принцеси. Такі мрії часто допомагають йому пристосуватись до не надто солодкої реальності. Та окрім вигаданих історій, Арсен часто повертається до тої справжньої, що йому розповів дідусь Олег. Колись, коли Арсен був маленьким хлопчиком, дідусь Олег, щоб заохотити їсти несмачну кашу, розповів йому родинну історію. Його далекий пра-пра-прадід Макар, що жив десь на межі 19-го і 20-го століть, одного разу приніс додому глек із золотом. Звідки взявся той глек, ніхто не знав. Та одного дня Макара знайшли вбитим, а глек із золотом зник. У злочині звинуватили сина Макара – Арсена, на честь якого, власне, і назвали головного героя. Правди про вбивство так ніхто й не знав. Арсен досі вважався батьковбивцем. Ця історія неабияк зацікавила оповідача. Наразі сучасна родина Арсена складалась з діда Олега і його дружини-бабусі Ліди, що були батьками Арсенового тата. Мамині ж батьки були геологами і загинули десь в Сибіру задовго до його народження. Мама, або як її називає Арсен, Юля, з татом розлучилась, коли він навчався у 5 класі. Йому було важко це прийняти. Він навіть не хотів у цьому зізнаватись кращому другу Пашці. Та коли правда розкрилась, Пашка підтримав його. Після розлучення батьків Арсен став справжнім башкетником. Особливо зненавидів він математичку Ганну Павлівну. Саме вона на весь клас сповістила про розлучення його батьків, а через неї перестав любити геть усіх вчителів. Якось Арсен прийшов на урок до Галини Павлівни розхристаним, і вона назвала його аргентинським мачо. Але клас сприйняв це не негативно, як того очікувала вчителька, а навпаки – схвально загув. Після цього випадку головний герой проколов собі вухо і став носити кульчика. За це Ганна Павлівна навіть водила його до директора. Згодом мама просила Арсена добре вчитись, і він почав старатися. Але з математикою вже ніяк не виходило. Коли навчальний рік завершився, почались літні канікули. Перспектива провести все літо вдома за комп'ютером зовсім не тішила Арсена. Тому він вирішив підзаробити грошей на нову мобілку. Але не знав, де шукати роботу. Згадав і про історію дідуся Олега. Навіть хотів поїхати в село до бабусі з дідусем, але мама не надто схвально відгукнулася щодо цієї ідеї. Арсен не знав, що йому робити. Та все ж витягнув зі своєї скарбнички всі кишенькові гроші і вирушив у село. А мамі залишив записку, в якій просив не турбуватись і запевняв, що скоро повернеться. До районного центру Арсен доїхав автобусом. Вийшов посеред дороги на старій занедбаній зупинці і далі рушив пішки. Сонце вже добре припікало, тому хлопець зняв футболку і пов'язав її собі на голову. Голові стало легше, але згоріло тіло. Тому він знову надягнув футболку і пришвидшив крок. Фантазуючи дорогою, він почув позад себе дерчання мопеду. Під'їхав якийсь хлопець і запропонував підвезти Арсена в село. Тільки коли вони приїхали, Арсен зрозумів, що його рятівник насправді дівчина. Її звали Олександрою, та всі називали Айрес, бо вона хотіла поїхати в Аргентину, в Буенос-Айрес, коли виросте. Жила вона в будинку родинного типу, або ж коротше БРТ. Арсен подякував і рушив до будинку бабусі й дідуся. Він переживав, чи впізнають його, чи будуть раді його приїзду. Несподівано на ганку з'явилась маленька білява дівчинка, на вигляд років 5. Вона помітила Арсена і першою заговорила до нього, а згодом покликала і бабусю. Бабуся Ліда була дуже рада приїзду свого онука, як і дідусь.
хлопця одразу посадили до столу і почали розпитувати про його справи. Від рідних він дізнався, що дівчинка – його зведена сестра з дивним ім'ям Нійолі. Її назвали так на честь прабабки – дружини того прадіда Арсена, яку він привіз з Прибалтики. Тепер хлопця історія предків зацікавила ще більше. Вночі Арсен раптово прокинувся і не одразу зрозумів, де він знаходиться. Та згадав, що приїхав у гості до бабусі з дідусем. Став вдивлятись у вікно, а саме туди, де колись стояв маєток Макара. Несподівано для себе побачив саме на тому місці якісь вогники, що ніби перегукувались між собою. Вони трохи помиготіли, потім зійшлись разом і згасли. Арсену було трохи моторошно, та водночас він радів, що тут сумно йому точно не буде. Заснув він так само несподівано, як і прокинувся. Наступного ранку Арсен прокинувся з бажанням дізнатись правду про родинну історію. Поснідав з бабусею і Нійолі і вирушив до річки покупатись. Поки йшов селом, його всі й всюди впізнавали. Виявляється, все село вже знало, що до Іванюків приїхав онук. І не якийсь, а сам Арсен, названий на честь свого предка. Усі застерігали його не ходити в ліс, бо водить. А дід Микита, власник кози з дивним ім'ям Зоряна Петрівна, розповів про білу даму, що ходить ночами селом разом зі своєю свитою. Поки Арсен дійшов до річки, то був уже геть вражений місцевими дивацтвами. Біля річки він зустрів Айрис і вирішив розпитати про білу даму. Виявилося, що вона – привид Нійолі, що була відьмою і загинула страшною смертю. Арсенові не сподобалась ця легенда, і він захотів розібратись, що було насправді. Айрис пообіцяла допомогти йому з пошуком правди. Ввечері Арсен і Нійолі випросили у дідуся Олега розповісти їм історію про їхніх предків. Він розповів, що батьки Макара були звичайними кріпаками і жили бідно. Та коли настав 1861 рік, всім було даровано волю. Місцевий пан Островершенко сприйняв це як власну трагедію. Селяни, отримавши волю, не вийшли працювати. За 3 дні корови здійняли такий лемент на все село, що деякі жінки вже поривались видоїти змучених тварин, але чоловіки їх не пускали. Тоді вночі малий Макар пробрався у панську стайню і видоїв усіх корів. Тварини затихли, і все село нарешті заснуло спокійним сном. Рано вранці до стайні зайшла юна панночка Марія, дочка пана Островершенка, яку йому залишила на згадку про палке кохання чорнокоса циганка. Вона і знайшла Макара посеред сіна в стайні. Пан Островершенко подарував родині свого рятівника хутір, і відтоді вони стали заможними. Минуло 10 років, і Макар з Марією зустрілись вдруге. Він вже був заможним селянським парубком. Вона – вродливою панянкою. Батько її повернувся з Франції з новою дружиною, а Марія вела себе зовсім не по-панськи. Їздила верхи, ходила на полювання, носила штани. Коли Макар побачив її, то спочатку сприйняв її за парубка, та потім зрозумів, що перед ним дівчина, і згадав її. На цьому дідусь Олег зупинив історію, і діти лягли спати. Вранці Арсен прокинувся весь обплутаний нитками. Це була витівка Нійолі. Вона гралась в Гулівера. Коли дівчинка дізналась, що вони брат і сестра, то вирішила всюди ходити з ним. Ця ідея не сподобалась головному герою, що мало не довело її до сліз. Потім дітей покликала бабуся снідати. Виявилось, що Нійолі чекала, поки прокинеться Арсен, і без нього не снідала. Хлопцю стало соромно. Вдень Арсен познайомився зі своїм однолітком на ім'я Федір, який мріяв стати тореодором. Спочатку вони побились через непорозуміння, але згодом потоваришували і разом пішли на ферму батька Федора дивитись на биків. Федір показав Арсену бичка на прізвисько Чорний, якого він мріяв приборкати на честь Айрис. Коли Федір лишився з Чорним, Арсен пішов замість нього пасти корів. Дорогою він зустрів Айрис, у якої розпитував про білу даму. Айрис стверджувала, що це справжній привид, і він ще в цьому переконається.
Розмовляючи з дівчиною, Арсен зрозумів, що це йому потрібно приборкати чорного. І зробити це раніше за Федора. Ввечері дідусь Олег продовжив свою розповідь. Макар з Марією покохали один одного. Вони стали таємно зустрічатись в лісі, аж доки одного дня їх не знайшов пан Островершенко за намовою своєї нової дружини, що не любила Марії. Пан думав, що Макарові потрібні його гроші, і саме тому він залицяється до Марії. Тому сказав, що позбавляє доньку спадку. Але Макар не розгубився і забрав кохану в тому, в чому вона була. Вони одружились і жили щасливо. От тільки й дітей в них не було. Та одного дня за ворітьми вони почули писк. Виявилось, що хтось лишив їм дитину. Хлопчика охрестили Яремою і стали виховувати як рідного. Тут в розповіді втрутилась бабуся Ліда і запропонувала свою версію. А саме те, що хтось розповів Яремі, що він не є рідним, і через це хлопчик став почуватись як не в своїй тарілці. Через декілька років у Макара і Марії народився ще один син – Арсен. Ярема засумував. Він думав, що відтепер його перестануть любити. Але Марія втішила його. Ще змалечку Арсен став приносити клопоти батькам. Був він дуже жвавою дитиною. В 11 він вперше втік з дому. Хотів дістатися берегів Африки. Коли ж він виріс, батько доручив йому торгівельну справу. Спочатку все йшло добре і Арсену навіть подобалось. Та згодом він залишив все Яремі. А сам поїхав у Прибалтику, по бурштин. Там він закохався і просив дозволу на одруження. Але Макар розлютився і дозволу не дав. Тоді Арсен зник. На цьому розповідь зупинилась і дітей вклали спати. Арсен не міг заснути і згодом побачив перед вікном дивні вогники. А потім білу даму. Вона насправді була білою і мала застигле обличчя. За декілька хвилин вона пішла. А шокований хлопець так і лишився стояти біля вікна. Зранку Арсен попрямував до Федорового бичка чорного, щоб поспостерігати за своїм суперником. За ним прибігла і Ніолі. Вони почали дивитися за тим, як Федір намагався приборкати бичка. Арсен побачив, що Федір не лише його приборкує, але й приручає, чухаючи того за вушком. Коли він сказав про це, хлопці почали сваритись, а згодом і битись. Прибіг батько Федора і розняв їх. Арсен вибачився перед Федоровим батьком і разом з малою Ніолі пішли додому, пообіцявши собі відтепер не мати ніяких справ з Федором. Вдома бабуся продовжила сімейну історію. Через 3 роки взимку Арсен зі своєю дружиною на ім'я Ніолі автомобілем приїхали в село. Дівчина була дуже тендітною і красивою. Вона залишилась без своїх батьків, і тепер єдиний, кого вона мала, був Арсен. Макар і Марія радо прийняли сина з невісткою. Вони залишились тут і побудували окреме від батька житло. За красу Ніолі одразу зненавиділи усі місцеві жінки. Вони не давали їй проходу, і тому згодом Ніолі перестала виходити з будинку. Ситуація погіршилася з початком Першої світової війни. Арсен пішов у військо. Ніолі лишилась зовсім сама. І Ярема запропонував їй перейти на хутір до батьків. Тут бабусина розповідь закінчилась, і вона попросила головного героя віднести гостинців, вареників і меду в БРТ. Арсен тільки зрадів ще одній нагоді побачити Айрес. За ним ув'язалась і Ніолі. Арсен з Ніолі принесли гостинці мешканцям будинку родинного типу. Софія Михайлівна, мама усіх діточок, радо прийняла гостинці і розповіла дітям, що її чоловік Яків Степанович працює директором місцевої школи і мріє відкрити невеличкий музей села. Він вже назбирав старих речей, які віддавали односельці, і тепер зберігає їх на горищі будинку. Арсен захотів на них подивитись, але виявилось, що Яків Степанович нікого не пускає до своїх скарбів. Коли Арсен побачив Айрес, то домовився, що вона проведе його на горище, коли вдома нікого не буде. А потім вони пішли на місце, де стояв колись маєток Макара. Хлопець розповів дівчині про свою зустріч з білою дамою. Дорогою Арсен знайшов засохлий віск на стежці. Віск мав червоний колір. Отже,
примари були несправжніми. Залишилось з'ясувати, хто вони насправді і навіщо це роблять. Ввечері дідусь Олег продовжив історію. Після того, як Арсен пішов на війну, від нього не було звісток цілих 6 років. За цей час в родину прийшли злидні і смерть. Марія на смертному одрі наказала Яремі Нійолі одружитись після її смерті. А ще розповіла про глечик золота, який потайки залишив їй батько на знак прощення. Він вимагав використати його лише за однієї умови, якщо Макар покине Марію на призволяще. Де саме захований глечик Марія розповіла тільки Макару. Одразу по тому вона померла. Нійолі не хотіла виходити заміж за Ярему, але Макар умовив її. І от в день вінчання прийшов нарешті Арсен. І вона повернулась до нього. Матеріальні умови родини не покращились. Тому Ярема наполягав на тому, щоб використати гроші матері і поїхати кудись за кордон. Та в цей час у Нійолі з Арсеном народився син Микола. І потрібно було трохи почекати, поки малий підросте. Макар не знав, до кого з синів йому дослухатись, та все ж пішов і викопав глек з грошима. А наступного ранку його знайшли вбитим. Ярема одразу викликав міліцію, і в кімнаті Арсена під ліжком знайшли закривавлений молоток. Цього разу Арсена забрали назавжди. Нійолі знову залишилась сама. Вона весь час проводила в будинку і виховувала сина. Їм допомагав Ярема. Та одного дня Нійолі вкоротила собі віку. Пішла взимку в ліс і замерзла. Згодом зник і Ярема, певно, кудись виїхав. Малого Миколу, це був батько дідуся Олега, віддали на виховання одній родині. Микола хотів усім довести, що його батько не винен, але не встиг. Загинув на війні у 1943 році. Так головний герой переконався, що його прапрадід насправді не винен у вбивстві. Наступного дня Арсен пішов до загону з биком на прізвисько Чорний. Там він зустрівся з батьком Федора, який розповів історію свого діда, який був справжнім тореадором. Він походив з бідної родини, тому вчився самотужки. Однієї ночі його побачив відомий іспанський тореадор і запросив стати його учнем. Згодом він і сам став відомим тореадором. Але з часом вбиті тварини почали йому снитись. Тому він покинув діяльність тореадора і створив ферму, щоб вирощувати биків. Потім батько Федора попросив Арсена піти, так як Чорний відчував в ньому суперника. Арсен пішов та знав, що незабаром повернеться заради Айрес. Наступного дня Арсен написав і за допомогою сестри передав записку для Айрес, у якій запрошував її подивитись на його кориду в місячному сяйві. Вночі він прийшов до загону і почав за допомогою своєї сорочки дражнити Чорного. Бик двічі проносився повз нього, і хлопцю вдалося уникнути ударів його ріг. Врешті сорочка лишилась на рогах Чорного, а Арсена врятував паркан. Айрес вигукнула йому «Браво!», подякувала за видовище і поцілувала хлопця. Наступного дня Айрес пообіцяла йому провести його на горище батька. Перед вилазкою Арсен дізнався у дідуся Олега, що той віддав в майбутній музей Якова Степановича старовинну заіржавілу коробку з-під сигар, яка належала Миколі. В цій коробці були якісь папери, написані незрозумілою мовою. Айрес допомогла Арсену залізти на горище, де він знайшов коробку з-під сигар і, прихопивши її з собою, поспішив додому. Протягом дня він допомагав рідним по господарству. Йому подобалось відчувати себе частиною великої дружньої родини. Лише вночі Арсен розкрив коробку з-під гаванських сигар. В коробці були чорна брошка з камінцями, стосик списаних листків і фотокартка, на якій були зображені молоді Арсен та Нійолі. Арсен здогадався, що це листи Нійолі, написані литовською мовою. Наступного дня він пішов в БРТ, де був комп'ютер з доступом в інтернет, і пробув там до вечора, розгадуючи текст листів. Вже вдома вночі він почав їх перекладати. Арсен відчув, як перед ним оживає минуле, і зрозумів, про що саме там йшлося. Він був вражений,
Часом до очей підбігали сльози, а руки стискались в кулаки. Тепер все стало зрозуміло. В захопленні Арсен взявся малювати родинне дерево. Почав з далекого пана Островершенка, Макара і Марії. Все тут було гаразд, та одній людині було тут не місце. На ранок Арсен був страшенно втомлений і почав прибирати після себе. Особливо важко було відчистити підвіконня від воску свічки, яку йому дала Айрес, коли вони були на горищі її батька. На диво хлопець виявив, що віск червоний, точно такий, який він знайшов від свити білої дами. Вдень хлопець пішов в місцевий магазин і запитав свічки. Виявилось, що вони тут усі з червоного воску, такі довше горять. Арсену трохи відлягло від серця, і він пішов до Айрес, щоб розповісти історію, яку він дізнався з листів Ніолі. З дитинства Ярема заздрив молодшому братові Арсену. Він в усьому намагався бути кращим. І коли Арсен доставляв батькам прикрощів, Ярема цьому лише таємно радів. Коли ж молодший брат зник за декілька років у Прибалтиці, Ярема сподівався вже ніколи його не побачити. Та Арсен повернувся на автомобілі із надзвичайно красивою дружиною, яку Ярема покохав з першого погляду. Ярема вирішив, що щастя для нього бути не може, поки брат живий. Тому, коли молодший брат відправився на війну, Ярема тільки зрадів. Але Арсен знову повернувся і зруйнував усі плани Яреми. Тоді в нього виник план, як позбутись суперника і заволодіти грішми Марії. Він підмовив Макара викопати скарб, а потім вбив його і підставив Арсена. Але Ніолі не хотіла виходити за нього заміж, і через це навіть повернулася в сільську хату. В один із зимових вечорів Ярема знову прийшов до неї і став просити про одруження. Врешті, в пориві люті, він кинув на коліна Ніолі пригорщу золотих царських монет. І тут молода жінка все зрозуміла. У листі вона просила Миколу домогтись справедливості для його батька Арсена. Очевидно, що одразу після цього вона пішла на хутір до Яреми, де дорогою замерзла в лісі. Айрес сподобалась ця історія. Вона вважала, що це саме те, що потрібно для музею її батька. Та Арсен ще хотів з'ясувати таємницю білої дами. Тому він показав Айрес справжнє фото Ніолі. Несподівано для нього дівчина винесла з гаража біле простирадло і дерев'яну маску обличчя. Ту саму, що бачив Арсен біля свого вікна. Як виявилось, батько Айрес постійно розповідав дітям казки і легенди. Тому вона захотіла оживити одну з легенд у селі. Вона вибачилась за те, що прикидали з білою дамою, і пообіцяла більше так не робити. Арсен її пробачив, і вони вирішили розповісти всім справжню історію. Так Арсен залишився у селі на все літо. Тут він знайшов роботу у батька Федора і так заробив грошей на новеньку мобілку. Яків Степанович нарешті відкрив музей села, і Арсен з іншими дітьми допоміг його облаштувати. Коли приїхала мама Юля і хотіла забрати його на море, він залишився тут. І мама це зрозуміла. А коли тато приїхав за Ніолі, він запропонував Арсену налагоджувати стосунки, на що хлопець радо згодився. І ось літо закінчилось. Айрес, як на початку їхнього знайомства, відвезла Арсена на мопеді на зупинку. Він хотів, щоб ця мить тривала якнайдовше. Та настав час прощатись. На прохання Арсена Айрес пообіцяла берегти місцеві легенди. Читала Олександра Кравченко для довідка Biz.ua.